Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні ми говоримо про криничну воду. Наскільки вона чиста та безпечна для вживання? Що потрібно знати, викручуючи відро води із криниці? Що можна зробити, аби поліпшити якість води? І чому вода в криницях останнім часом зникає? Про це все сьогодні говоримо в темі. Та перед початком дискусії у цій студії прошу переглянути сюжет, підготовлений моєю колегою. Криниці в Україні здавна у пошані. І не дивно, адже вони були та є одним з основних джерел питної води для людей. Більшість з них переконана, така вода набагато смачніша, чистіша та корисніша за водопровідну. Та чи дійсно це так? Ми вирішили поспілкуватись з краянами, щоб дізнатись, чи вважають вони криничну воду джерельно чистою та корисною. У нас вода нормальна, на Новоужиці. Дунаю, це їх вода теж на спуску, як з Дунаєць виїжджати, там теж люди забирають воду. Це єдина вода, якою можна користуватися. Смотря в якій, наверное, в якій місцевості і де вона знаходиться. А от у нас на Хмельниччині чи чиста, чи корисна? Є, ми... Їздимо, набираємо воду і її користуємося, як питна вода. А де саме, яку берете? В Малиничах. Якщо брати дачні участки, так там ще можна, там глибокі скважини, до 15 метрів, там чиста вода, не загрізнена. Около госпіталя, знаєте, де госпіталь, там лучше нету води, не брати, там зброс большой. А по області взагалі ось? По області, якщо по області, по селам, ще нічого, ну не везде, зараз дуже мало води. Чому-то в останнє час в колодцях висихає вода. Ми дуже мало беремо води. Не знаю, чому, з чим це зв'язано. Наразі екологія. Я, наприклад, родом село, недалеко, 20 кілометрів від Хмельницького. І періодично в нас така криниця там біля дому була. І раніше вода була хороша, правда, з додатками там солей, для характерних для нашої території. Але зараз вся вода погіршується. І не тільки у нас тут, я там інших запитую, всіх проблеми з водою. По-перше, вода зникає, а по-друге, вона змінює свій склад. Здавали навіть на аналізи в лабораторії, і вона погіршується, показники. Дуже багато шкідливих стоків іде в землю. А раніше, мені здається, що вона була краща. В радянські роки багато використовували міндобрив, і тепер все це змивається і проходить в ґрунтові води. Ми зараз п'ємо цю воду. Є багато криниць, я знаю, що там підшкурні води, що йде дощ і вони затікають. То, звичайно, що ця вода непридатна взагалі для вживання. Я беру на криниця за радіозаводом, де тролейбусний парк. Ну, живий поки що, бачите, от їжу. Криниця з істочника, з джерела, вона чиста вода. Вона жорстковата, різна, є і м'якша, але вона чиста. Я знаю, тому що в селі в нас є джерело, і там вода отлична. Якщо є можливість пити воду з підземних джерел, з артезіанської свердловини, то треба перевагу надавати такій воді. Кринична вода, вона теж хороша, але є одно «но». Криничні води, якщо вони по якості хороша, смаковій, і чиста, і прозора, то це не значить, що вона по хімічному складу і по бактеріологічному складу. Окрім погіршення якості криничної води, люди стурбовані значним зниженням її рівня у колодязях. Як роз'яснюють гідрогеологи, це пов'язано зі зменшенням щорічної норми кількості опадів. Криниці – це не підземні води, це є ґрунтові води. І живлення їх відбувається виключно за рахунок атмосферних опадів. От звідси йде нехватка живлення, так сказати, падають рівні і нестача води. Особливо в останній час, коли використовують насоси вібраційні і беруть більшим дебітом, чи є природний приток, починаються суфузійні процеси в самій криниці, тобто відбирається більше води, чим її поступає, і одночасно йде замулення. Поглиблення криниці не завжди дієве. У більшості випадків це не додасть води. Якщо на дні криниці залягають піски, це можна чистити. Але коли на дні криниці залягають глини, то я думаю, що просто води вони не досягнуть. Погіршення якості криничної води фахівці пов'язують з господарською діяльністю людини. В основному це в нас в сільських населених пунктах, де тримають скот, десь це відходи і від виробництва, і все остальне, йому нікуди діватися. Не дотримуються технології побудови тих же самих септиків. Можливо, септики можуть впливати, якщо там вони не герметичні, але є інші якісь чинники, які сьогодні ще недостатньо досліджені.
Тому єдиний вихід – забезпечення питною водою з артезіанських скважин і прокладання водогонів по території населених пунктів. Мені здається, цей вихід має бути по всій території України. Сьогодні сподіватися на ці ґрунтові води дуже важко. Нагадаю глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Це тема, і нині говоримо про криничну воду, про питну воду, який вихід мав би бути для Хмельниччини, і чи всюди можна пити воду з криниці. Сьогодні в нас студії знайомтеся по праву руку від мене Ярослав Степанович Главацький, заступник директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України в Хмельницькій області. Власне, зліва В'ячеслав Антонюк, депутат Хмельницької області. Власної ради, член профільної комісії депутатської, та Сергій Леонтійович Боднар, заступник гендиректора комунального підприємства «Міськ водоенергія» Кам'янець-Подільський. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, якщо почати зі статистичних даних, Ярослава Степановичу, знаю, що робите систематично ті аналізи, а що кажуть цифри, що кажуть оті результати лабораторних досліджень, яка вода в наших криницях? Доброго вечора ще раз телеглядачі. На жаль, мушу констатувати, що ситуація по всіх групах показниках якості води криничної не втішна. Я буквально приведу приклади декілька районів по групах показників води криничної. Перша основна така велика група, яку ми досліджуємо, це показники епідеміологічної безпеки води криничної, тобто вміст мікроорганізмів. Це загальні коліформи ми робимо і Escherichia coli, це кишкова паличка. При середньообласному рівні 46% відхилень – це по показниках епідбезпеки. В окремих районах, на жаль, ці показники значно вищі. До прикладу, Волочиськ – 55%, Донаївці – це мається на увазі район – 75%, Чемерівці – 58%, Теофіпольський район – 39%, Кам'янець-Подільський район – 40%, Шепетівський – 73% води не відповідають по мікробіологічним показникам, Ярмолинці – 65%. Декілька слів для телеглядачів. Власне, що криється за цими відсотками? Тобто цю воду пити у тих 65% криниць не можна? Безумовно. Ця вода є епідемічна небезпека, може викликати і захворювання на кишкові інфекції, інші захворювання. Це дві групи показників, це загальне число коліформ. Це, в принципі, продукти життєдіяльності людини. І сама кишкова паличка. Оці продукти життєдіяльності людини, коли попадають... Тобто це оті септики, про які говорив Гідео? Причин декілька. Чому отакі, до речі, Escherichia coli, багатьох з них, ті, що я приводив приклади, свідчить про свіже фекальне забруднення. З чим це зв'язано? Тут декілька причин. І перша основна причина – це густонаселеність окремих районів. І та кількість септиків, яка обладнана для приватних домогосподарств, там, де немає централізованого водовідведення, безумовно, з них, старі статистичні дані, близько 80-90% облаштовані не так, як би це мало бути. Вони не є водонепроникними. І якщо ще септик розташований вище по горизонту, ніж криниця. Тобто сусіда септик на краю, наприклад, а наступне домогосподарство нижче. Безумовно, з дощовими талями і так далі водами воно попадає в криничну воду. Хоча практика така європейська. Криниця – це ґрунтова вода. Вона так чи інакше не є достатньо захищеною. І вона не може зробити нормальної, достатньої фільтрації тої води дощової, яку безпосередньо вона проходить через ґрунт, проходить фільтрацію, після цього ми її споживаємо. Плюс в багатьох випадках неналежно облаштовані самі криниці, не зроблений глиняний замок і так далі. Власне, про це ми ще поговоримо. І глядачам скажу, що до цієї студії ми запрошували і Ігора Михайловича Баланюка, керівника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Проте цей чиновник розказував більше 45 хвилин, що вони не роблять і чого вони не роблять, і чому не роблять, тому що, мовляв, є мораторій на перевірки, проте прийти сюди в студію, розповісти все-таки, що вони роблять та
так і не захотів. І, власне, мабуть, впливу на нього немає і його керівник, керівник Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Сподіваюся, все-таки найближчим часом він знайде час, аби прийти до нас і поспілкуватися з людьми і розказати, що все-таки вони роблять для того, аби ми були убезпечені від тих потенційних небезпек, які несуть такі відкриті водойми, власне, відкриті горизонти води, криниці. І що, власне, потрібно знати людям, щоб максимально убезпечити себе від захворювань на різноманітні небезпечні інфекції. В продовження, В'ячеславе, скажіть, будь ласка, в обласній раді була в нас в області обласна програма «Питна вода». Вона закінчилася, і термін дії тієї програми, результативність її. І чи є на сьогоднішній день в депутатів обласної ради бачення, як можна вирішити це питання і в якому напрямку рухатися далі? Закривати криниці, фільтрувати воду на виході, чи будувати дороговартісні водогони і сверлити свердловини по всій території Хмельницької області? Скажу, скажу на сьогоднішній день так. Як практика показує, за 2016 рік, 2015 рік, коли ми стикнулися з тим, що немає в свердловинах води, в криницях немає води, багато ОТГ і багато сільських рад вже почали це робити, сверлять і проводять водогони. І практика показує, що проводити водогони не така вже дороговартісна річ, як це показується по державному бюджету, коли йдуть вкладення і тому подібне. Але питання в тому, що коли вони проводять той водогін, хто за ним буде наглядати і робити ті аналізи і контролювати ту якість води. Тому що є ж так само ті водогони, ті бубашні Рожновського, які поставили і створюють тиск, їх теж також треба фільтрувати, очищати періодично. Але коли ще була санстанція, я пам'ятаю, от колега скаже, вони їздили кожних там місяць чи кожних три місяці і робили аналізи. На сьогоднішній день, останні два роки, ви таких аналізів вже не робите. Чи робите? Ні, ми, відповідно, у нас і план моніторингу досліджень. Ми практично 60-70 криниць. І водогонів менше, а криниць ми охоплюємо лабораторними дослідженнями. Але чи маєте ви вплив на це? Для чого ми це робимо? Після всіх оцих моніторингових досліджень криниць ми в обов'язковому порядку направляємо повідомлення чи то територіальній об'єднаній громаді, чи сільському голові, там, чи власнику. Для того, щоб перше, заборонити використання тої води, де є такі відхилення. І друге, пропонуємо вжиття відповідних заходів, щоб покращити, якщо це можливо, якість води з тої криниці. Але чи маєте ви можливість вплинути на ту людину, яка має цю криницю? От відповім ще колезі, навіть от в цьому році вже, в 2017-му, 5 місяців, з криниць. У нас досліджено 956 зразків води з криниць по області. Ну, а якщо взяти 956 зразків по області, це от не така велика кількість, яку робили раніше. Ну, це на рівні. В принципі, ні. В принципі, на рівні. Те, що ми робили, коли ще була, як ви кажете, санепідемстанція, цей показник, він не змінився. Інше питання, от як питання, що ми зараз, як лабораторний центр, факт? Ми не є органом державного нагляду, ми не маємо права робити певні перевірки, давати приписи, застосовувати заходи адмінпливу. Ми можемо тільки, і зобов'язані робимо це, інформувати власника. Далі його питання. Питання того, кого та криниця знаходиться на балансу, хто є балансоутримувачем тої криниці. Но основна наша мета оцими повідомленнями, я ще раз кажу, це заборонити використання такої води. Я тут не назвав, я ще з вашого дозволу декілька слів. Це є ще санітарно-хімічні показники. І в нас на території Хмельницької області надзвичайно великою проблемою води в криницях це є завищений міст нітратів. Про це поговоримо згодом. У нас є телефонний дзвінок. 61 90 60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло? Хочу задати вам таке запитання. От нас в місті Городку на вулиці є громадська криниця. Мені цікаво, хто її має перевіряти воду цю і яка ціна цієї послуги, щоб знати, чи вода питна, чи не питна. Дякую. Ну, я, на жаль, не зрозумів, яке місто чи не почув. Городок. Значить, якщо це криниця громадського користування, це робиться нами на безоплатній основі.
якщо це криниця громадського користування, якщо об'єднана територіальна громада, сільський голова, інший орган самоврядування хоче зробити повністю моніторинг, ми заключаємо в окремих випадках відповідні договори. І це проводиться на платній основі. Якщо це хоче зробити громадянин, аналіз криничної води біля 100 гривень, 100, я можу помилитися, 106 чи 107 гривень, відповідно до постанови Кабінету міністрів. А перевірити, де дізнатися інформацію, чи перевірялася та криниця, чи є вона в тому переліку? Ця людина може прийти, безумовно, може прийти в Городську міськраду і там дізнатися? Може прийти, в нас в кожному районі є своє відділення, тому що, допустимо, Городок, Царкон, там є свої відділення, і вони роблять ці аналізи. Або звернутися безпосередньо до нас, або до сільського голови, чи до міського голови. До міського голови. Всі моніторингові дослідження з копіями протоколів є в них на руках. Повертаючись до обласної програми, я би хотіла, щоб Сергій Леонтів ще сказав про свій досвід. Але спочатку, пане Вячеславе. Ну, я все-таки скажу по програмі. Да, по програмі дуже багато напрацювань. Депутати, ті, які балотувалися від сільської місцевості, на сьогоднішній день подають масу запитів. Але, на жаль, в обласному бюджеті цих коштів нема. І сказати, що сьогоднішній день буде програма прийнята і впроваджена, ну, це треба лукавити, тому що такого не буде. Тому що на сьогоднішній день чітка є відповідь, що шукайте на місцях фінансування. Можливо, співфінансування з обласного бюджету буде. Разом з тим, якби, можливо, була програма, можливо, тоді можна було під програму просити, вимагати або ж шукати співфінансування, чи ні? Ну, чи шукати те самі грантівські кошти? Що на сьогоднішній день в обласній раді є безліч програм, які мертві просто-напросто. Вони не працюють. Тому приймати чергову програму, і на яку немає коштів, звичайно, ніхто не погоджується. Сергій Леонтійович, комунальне підприємство Кам'янця-Подільського, міська водоенергія входила в, ну, скажімо, як основний виконавець програми «Питна вода Кам'янця-Подільського». Що маєте нині, що було зроблено в плані дослідження, яка та вода в Кам'янці, і яким шляхом пішли ви? Я вам скажу так, що я представляю централізоване водопостачання міста Кам'янця-Подільського, там керниці. Тут таке, ми тим не займаємося, але скажу, що в програмі «Питна вода України» ми приймали активну участь і для цього залучили кошти кредиту Світового банку. І за ці кошти, ну, це було трохи раніше, ми впровадили таку програму в Кам'янці-Подільському, як знезараження води. Ми хлор замінили гіпохлоритом, натрію. Ми зараз перейшли на нові коагулянти, які значно покращують якість води. Ну, що стосується в місті, в основному, то в місті облаштовано пункти до очистки води. Що мається на увазі? Там стоять станції такі, зворотній осмос, да, які доочищають воду там, ну, принаймні можна сказати, що це такі як бювети, люди підходять і з них беруть воду, але що стосується от криниць, то в нас є на підприємстві акредитована лабораторія, до нас звертаються також люди, приносять воду, і ми кажемо їм, ну, рекомендуємо, чи варто вживати ту воду, чи не варто вживати ту воду, яка от саме от. Бо наш водозабір знаходиться в 25 кілометрів від міста Кам'янця-Подільського. Ми забираємо воду з Дністра. Ми маємо також артезіанські свердловини, яким альтернативу поверхневим джерелам. Ну і наш водозабір, основна станція водочистки, знаходиться між селами такими району. І туди звертаються люди, і ми таку послугу, ну, не послугу надаємо, а просто кажемо, радимо, як це, значить. Скажіть, будь ласка, ця послуга платна чи ні для мешканців і за якими показниками ви можете перевірити? Тому що, скажімо, той обов'язковий перелік в Україні і в тому самому Євросоюзі, ну, суттєво відрізняється. Справа в тому, що ми не надаємо таких платних послуг, ми просто, коли люди звертаються, ми можете зробити аналіз. Даємо, да, і радимо, що як це зробити. Тобто ми платних послуг не надаємо. Маючи акредитовану лабораторію, ми можемо зробити аналізи, які від, тобто всі, весь той перелік, який затверджений Санпіном і пристосований до питної води. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. Я хочу задати питання. У мене є криниця на подвір'ї. Я тільки скарчила покрив.
Дякую. Ну, аналіз води я вже питання це відповідав. Ви можете звернутись, я не почув звідки ви. Покрівці. Покрівці, село Покрівці. Село Покрівці, це Сатанівська зона, здається. Це Городоцьке, якщо ви можете звернутися в наше Городоцьке відділення, вони в повному об'ємі зроблять вам цей аналіз. Єдине, що попередньо стелефонувати, щоб ознайомитись з правилами відбору і доставки цієї води. Якщо на бактеріологію ви хочете мікробіологічні показники, то вам треба буде взяти у нас чистий стерильний посуд в лабораторному центрі, чи дадуть нашого фахівця і таким чином зроблять відбір води. А вартість цієї посуди 100 гривень, 105-106 гривень. Дякую. Скажіть, будь ласка, власне, пане В'ячеславе, на вашу думку, той шлях, яким пішов Кам'янець-Подільський, до очистка води на виході, це буде дешевше, це буде ефективніше, чи все-таки варто рухатися шляхом все-таки ухвалення системи? Я кажу, не на виході, а вже в процесі, там вже далі. На виході ми очищаємо самі воду, вона виходить, яка відповідає Держсанпіну, а це в місті, коли вона пройшла труби, ті, що... Якщо дивитись на досвід Кам'янця-Подільського, я можу порівняти його з містом Одесою, тому що місто Одеса також була в свій час, пішла, поставила бювети, і так само обратний осмос, і почали надавати такі послуги до бюветів, щоб люди могли звертатися. Це, якщо не помиляюся, ще було в 2005 році. Ну, я дивлюся за ситуацію, то так само пішов і Кам'янець, тому що і забір води в них також йде з поверхневих вод. Ну, я рахую, що це ефективний метод, тому що другого на сьогоднішній день от методу для очистки повністю води немає. Оте маловуддя, про яке ми говоримо нині, і якість води, наскільки недостатність дощів впливають на те, який хімічний склад тієї води в наших криницях? Скажіть, будь ласка. Ну, основними причинами от в минулому році недостатньої кількості води в криницях, от річка Дністер тоді, інші, суттєво поміліла, інші річки. Все-таки недостатня кількість опадів. І в зв'язку з тим, що є різні джерела водопостачання, скажімо, ті ж самі криниці, і вони, це грунтові води, як я вже говорив, вони є різної глибини. Тобто, от взяти конкретний населений пункт, ну, щоб було зрозуміло, так званий закон сполучених судин. Та, що глибше, і та, що більше, вони всі будуть заповнені однаково на одну висоту, в залежності від того, чим менша криниця, глибина криниці, тим менше там буде безумовно заповнена води. Якість води погіршилась в минулому році на відсотків 20, так середньостатистично. Зв'язано це з меншою кількістю води. От основна проблема, що я вже говорив, це нітрати. У нас є загальнодержавна, можливо, ви чули, програма профілактики метгемоглобінемії у дітей до 3 років. Це нітрати, які іноді при нормі 50 в криницях сягають і 100, і 200, і буває і 400. І коли дитина маленька споживає цю воду до 3 років, оці нітрати, вони зв'язуються з гемоглобіном. Це основний чинник, який переносить кисень до всіх органів і тканин людини, і блокує перенесення кисню. І настає так звана недостатна киснева постачання органів і так далі. Позаминулому, можливо, 3 роки назад навіть були випадки смертей дітей до 3 років. Тому оці ми робимо моніторингові дослідження і обов'язково даємо те, що я говорив. І чи голови територіальних об'єднаних громад, чи сільські голови, чи інші міські забороняють, наскільки ми маємо інформацію, забороняють використання такої води для дітей. Забороняють, інформують батьків і так далі, і забороняють використання такої води. Ми радимо чи з бюветів воду, якщо є можливість, чи з автоматів фасованих, чи з інших джерел водопостачання таку воду. Чи завжди, до речі, дослухаються до ваших порад ті самі голови об'єднаних тергромад, керівники районів? Ви знаєте, я би хотів привести, от вже говорили за Кам'янець, приклад, от Гуменецька територіальна об'єднана громада. Там, повірте, в мене немає ні родичів, нікого. Але практично всі села, і 100% вони організували, ми з ними на підставі договору зробили практично всі 100%, там біля 8 чи 10 сіл не входить дослідження води. Порекомендували їм певні заходи. Було біля 36% відхилень. Зараз останні результати 4,2%. Тобто фактично вони... Тобто коли зацікавлений голова...
правильно це надає інформацію, преподносить до громади, і громада зацікавлена, тому що ну, за здоров'я дітей переживають практично всі батьки. Ефект, от я просто особисто вражений, от Гоменецька сільська рада. А є такі, хто ну, не чують? Ай, після мене хай хоч потоп, і це не моє питання, я хата скраю. На жаль, ви розумієте, я ж кажу, ми не маємо ніяких речагів впливу. Ми дали, надали результати, надали свої пропозиції. Хоче керівник, виконує, дослухається. Ні, то на його совісті. 61 90 60, у нас є ще один дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. Я хочу задати питання. У мене є криниця на подвір'ї. Я тільки скасила це. Ви щось пустили. І я хочу зробити аналіз. Де це я можу, куди я можу обратитися, скільки це буде коштувати? Це вже наші режисери щось це питання вже прозвучало. Алло, у нас є дзвінок? Алло. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у нас на дачному масиві Снівці і Криниця, не приватна, така вздовж дороги. З кого можна дізнатися, чи придатна там вода для вживання? У що робиться аналіз, до кого можна звернутися? Дачні масиви, хто за них відповідає? Ну, ми робимо практично всі криниці такого громадського користування. Ну, чи це було... вибірково чи це тотально? Ні, тотально це на основі договору. Вибірковий моніторинг ми проводимо, охоплюємо біля 40% криниць. 30-40% в залежності від регіону. Щоб ну, конкретно картину. Сказати за цю криницю. Чи... Ви, якщо, будь ласка, стелефонуйте в нашу установу і ми вам повідомимо, чи бралась вода і чи придатна вона для споживання. Пане В'ячеславе. На завершення в нас залишається буквально. Обласна програма може вирішити? Чи треба спочатку знайти гроші в обласному бюджеті, а потім говорити про я скажу, обласна про програма. Обласна програма не може бути без загальнодержавної. Якщо буде загальнодержавна програма прийнята про те, що це централізоване водопостачання сільських населених пунктів, то звичайно вона вирішиться. Але на сьогоднішній день ну, такої можливості фінансової немає. Сергію Леонтьовичу, в Кам'янці-Подільському є програма своя, місцева? І наскільки вона ефективно діє? Так є, але я би хотів, от, враховуючи, що там, де керниця і там, де немає, я би хотів, от, щоб порадити, сказати, да? Сільським радам варто робити проекти да, за власні кошти. А тоді ці проекти проходити експертизу і ті проекти в різні програми і шукати під них фінансування. Як є проект, то фінансування завжди знайдеться. Тобто, я, враховуючи то, от той досвід, який ми пройшли, з проектом, який можна шукати гранди, можна шукати від районної ради, від обласної ради. Кошти бюджетні знайдуться, була би під що. Але так просто сказати, що в тому селі чи в тому немає того, знаєте, так неможливо. Потрібно зробити проєкт, щоб проєктна організація зробила, зробити її експертизу і тоді шукати гроші. Я думаю, дорогу що воно зрушить. Дорогу долає той, хто йде, децентралізація є, кошти в тергромадах є. Головне бажання рухатися в напрямку. І ще один такий момент. В селах, напевно, є такі проблеми, що да, ці свердловини, це вони безхозні. Да? Вони колись належали колгоспам, різним організаціям, яких зараз немає. І просто люди збирають гроші на електроенергію, і на заміну насосів, а фактично сільська рада не може використати на гроші, бо це є не цільове призначення, вона не стоїть в нього на балансі. Тому якийсь треба знайти вихід, щоб саме ці свердловини ставити на баланс сільських рад, і щоб вони були, мали можливість витрачати на то кошти. Дякую вам за поради, дякую всім, хто був з нами. Це була тема, на сьогодні вона вичерпана. Думайте, аналізуйте і дбайте про свою безпеку, про своє здоров'я. Побачимось.